300 – про таку кількість учасників громадського руху мріють його ініціатори. Зараз їх 10. Один з них – Бахши Дашян. Чоловік займається продажем овочей та яєць. Продає їх 300 миколаївцям за закупівельними цінами та надає приміщення для розфасовки продуктів. Каже, збитків не боїться. Головне – добра справа. Навіть якщо є якісь мінімальні збитки, вони мене не турбують. Тому що та справа, яку ми робимо, вона перевищує всі збитки. І моральна частина закриває всі інші фактори. Ми намагаємося всіляко допомагати людям, у яких не вистачає можливості купувати собі продукти, які зараз не працюють, багатодітним сім'ям. Тобто людям, які можуть померти з голоду в цій ситуації. Тут у магазині формують борщові набори, кладуть туди і медичні маски. Так, давайте, от ще пакети. Взяли, навісили, звісили. Ми роздаємо 3 кілограми картоплі, це вже входить у цей набір, 2 кілограми цибулі, 2 кілограми моркви, 2 кілограми буряка, капусти 2 головки, десь одна велика, десь 2 середні. Десяток яєць, крупи, буває і вівсянка, і рис, і гречка. Те, що є, ми все роздаємо. Володимир Витнов говорить, усі продукти купують за власні гроші. Рахунків для їхнього збору не мають. Розвозять допомогу раз на тиждень. Тих, кому вона необхідна, шукають через соцмережі та серед знайомих. Дмитро Дробишев та Оксана Карач – подружжя. Обидва мають другу групу інвалідності. Кажуть, від соціальних служб допомоги не отримують. Тому радіють ініціативі благодійників. Дмитро отримує пенсію у розмірі 1638 гривень. Каже, на необхідні витрати не вистачає. Цибуля, буряк. Зваримо буряк, натремо. Ви розумієте, це найнеобхідніше. Велике спасибі. Картоплю зваримо, на наступному тижні супчик буде овочевий. Цибуля теж потрібна, тому що цибулі зараз зовсім немає. У нас тут все закрилося. Ринок колос закритий. Це, звичайно, необхідно. Так, звичайно, вистачить. Пенсію ще не дали. Отримала допомогу і родина Людмили та Івана Лятавських. Обом по 87 років. Мені донечка зателефонувала аж з Києва. Вона дізналася, що є така організація, що можуть допомогти. У мене зараз аж мороз по тілу. Господи, дякую всім тим, хто пам'ятає про нас, старих. Спасибі велике і низький уклін. Я вже думала, що ми помремо від голоду. На прохання бабусі благодійники придбали ще й ліки. Лікарство – це у нас від давлення. І він... У нього сильні головні болі. Вчора лежав прямо ніякої. Я вже думала, що все, попрощаюсь. Ходити не вмив. Не вмив. Не мав ходити, падав. Да. Сьогодні вже чуть. Загалом протягом дня 300 миколаївців вручили продовольчі набори за 25 адресами. Планують продовжувати свою діяльність до кінця карантину. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.